Цей громадянський проєкт, який було зазначено, створено і задумано значно раніше. Я лікар об'єднаної медицини. У мене 30 років медичного стажу. Я на даний час координатор по системі охорони здоров'я від Народної ради і заодно гуманітарної комісії, яка є при Раді Майдану. У нас багато активістів, дуже багато лікарів і багато громадських активістів, які вступили у наш цей громадянський рух. І я вам хочу доповісти зараз такий штрих, що дійсно багато лікарів і приватної медичної практики, і ті, що працюють в державній медицині, вони створили вже в нас, так як кажуть, штаб. Це десятки медпрацівників, які готові залучитися у наші мобільні інформаційно-моніторингові групи. Це те, що я, власне, хочу вам запропонувати, вам, журналістам і засобам масової інформації, всім, вступити у наші мобільні оці інформаційно-моніторингові групи. Ми наступними кроками активно будемо, ми знаємо ситуацію, яка твориться в охороні здоров'я, але ми з цими групами активно збираємо матеріали, ми вже зібрали багато матеріалів, але ми просто разом з вами ще покажемо ці матеріали, да, які є, як подолати нам той ганебний стан, який є в сучасній медицині, та не тільки в нашій області, взагалі на Україні. Так? І оці мобільні групи, вони дають інформацію вже у нас аналітично-медичний центр. От. Також вам це говорю, у нас є ці спеціалісти, і я цим центром займаюся, головний спеціаліст, лікар. Медичний аналітичний центр цю всю інформацію буде збирати, яку частково він вже має, і вам на слідчій неділі буде вже давати не презентації проєктів, а конкретні факти по нашому місту Чернівці і навіть по області за те, як подолати оцей негативний стан, як я сказав, який твориться в системі охорони здоров'я. І які ми бачимо шляхи вирішення всіх питань. Це буде, так як вже було об'явлено, нашими спеціалістами, і ми зберемо розширену таку прес-конференцію, де дамо перший такий зріз всіх важливих питань, як нам оновити систему, саму систему охорони здоров'я.